Друзі, вітаю всіх на своєму сайті «Декоративний сад Півдня України». Я Скунченко Анжела з Півдня Одеської області. І сьогодні покажу, як я закручую компоти з ягід. Я вже так багато років роблю. Завжди знаходжу такі виходи, щоб менше тратити, витрачати часу. От я закручую компоти. Я зібрала сьогодні агрус, помила його, на друшляку воно зійшла вся вода, стідилася. Я засипала в банки, ось, бачите, ось поруч баночка. Тут наскільки ягід сантиметрів, так, ну, 8 десь, 7-8. Потім засипала зверху цукор, банки не стерилізовані, кришки теж. Просто так от роблю, сіжую добре ягоди, банки помила, стекли, перевернула, засипала ягоди, які стекли, засипала зверху цукор. Вон там на газі закипає вже чайник. І зараз будемо закручувати, тому що це все ошпарювати на водяній бані, кип'ятити, заливати, дуже-дуже це багато часу. У мене на це часу нема поки. Ось у мене чайник кипів, я перемила посуд. І ще буду різати. Ми купили такі каркаси курині для собак. Ще поки буде ось далі ще кипіти вода, я буду перерізати кості для собак. Я вже дві банки закрутила. І це вже третя. Третю закручу і займусь костями. Ще збігала, посипала уліцидом, а такий ось купила сьогодні патруль. Такі ось сині гранули вони. Ну, ви знаєте, вони всі завжди сині уліцид, це патруль. Посипала цих слизнів, тому що там страшне біля собак, де ми їх кормимо. Стоять миски з водою, з кормом, там завжди налазять слизняки. Їх дуже багато, там земля така блистить, наче хто клеєм намазав, тому я це вирішила посипати. От це все, поки кипить вода, я ще бігаю, роблю. Зараз вже майже 10 година вечора. Ну, друзі, отак от кручуся до вечора, до ночі, вірніше вже, вже майже ніч. Зараз закипить чайник, закручу банку і займуся костями. Потім, коли закручу компотик, дуже скупаюся, на голові вже таке, хто знайшов зрив на макаронній фабриці, тому що цілий день ходиш в панамці, бо жарко, пот тече, воно все клеїться, пилюка. Ну, самі знаєте, літо в селі це не квартира. Тому зараз буду стояти там закручувати, вид у мене не ахті, попереджую зразу. Я ж сказала, після того, як закручу компоти, йду зразу купатися, мити голову. Ну, у мене купатися, це значить, коли я мию голову. Бо так, коли я просто обмиваюся, вся це просто миюся. Так я вже звикла. Так. Що згадаю, ще щось, що хотіла сказати, ще скажу. Це чайник закипів, йдемо його знімати. Спочатку лию дуже таку тонесеньку струєчку. Як я вже казала, потрю ще раз, не стерилізовані банки, ні кришки. І от держу руку, тому що трогаю банку, коли вона нагріється, ще поки вона холодна. Тільки вона почне нагріватися, зразу можна струйку збільшувати. Скажу, що закручую це весь час, так? Як я сказала, що весь час стараюсь зекономити свій час, тому що його ніколи не вистачає. Ну все, ось банка вже нагрілася. Все. Ллємо наповну.
Наливаю банку геть-геть повну-повну, прямо от до самого краю. Накриваю кришкою. І ось, поки банка стоїть, я йду знову наливаю воду і ставлю чайник на вогонь. Все, вода на газі. Ну, як зазвичай, закручуємо банку. Так, все, закрутилося. І саме головне, як я казала, це закутувати. Бачите, тут у мене вже такі шубейки, вже дві банки закручені. Ось бачите, я перевертаю їх вверх дном, тому що на дні завжди лишається цукор. Ось бачите, цукор вже почав падати з дна. Тут вже зовсім упав, вже тут цукру зовсім нема. І зараз накрию знову. Одна, друга. Потім ще зверху, вже коли всі закручу, кину ще третю куртку. І вони можуть так стояти навіть 3 доби. Саме головне, що довго стоять. Все, от і все. Ставлю знову слідуючу банку. Чекаю, поки закипить чайник. І от таким чином я закручую всі-всі ягоди. От агрус, смородину, малину, смородину, малину, ну все, просто смородина у мене різна є. Це агрус. І все, друзі. От так я економлю свій час. Так, ну що, бажаю всім спокійної ночі. Бо ці суки нам рашистські не дають нам спати. Весь час десь обстрілюють, гудуть сирени. Кляті орки ці. Так що всі, хто до нас прийшов з мечем, щоб вони від цього і померли. А нам спокійної ночі, друзі. Все буде Україна. І всім пока.